Допомога внутрішньо переселеним особам в набутті нових знань і навичок для підвищення конкурентоздатності на ринку праці. Завершення проекту під такою назвою підсумували у громадській організації Всеукраїнське об'єднання українців Донбасу і Криму. Були три направлення: це хендмейд, це 12 жінок пройшли. Це було дві групи по 6 чоловік. Два рази в неділю кожна група займалась. Второе направление – это IT-технологии. Там прошли обучение 24 человека. И английский язык у нас были самые долгосрочные. Ну, понятно, что да, за 1, 10, 20 занятий не выучишь английский язык. Они продолжительностью были 5 месяцев. Ольга вже 2 роки, як приїхала з Краматорська. Там вона займалася бізнесом. Тут зацікавилася хендмейд-курсами. Вдома в неї багато всього, що зробила власними руками. Це і сумки, і іграшки, ляльки. Водночас таке захоплення не заважає дивитися за 2 дітьми. І навіть приносить кошти. Получается, мне в районе около 3000 гривен. Я не могу сказать, что это большая сумма, конечно же, но я знаю, что это все на перспективу, потому что то есть, есть возможность развиваться, да, плюс потому что я живу сайты, тем более я еще рекламодатель на свои сайты, которые там предоставляют свои товары, и, соответственно, я тоже на этом зарабатываю деньги. То есть именно ну, подача информации, которая была в курсе, они были, в принципе, достаточно короткие, но все было четко, лаконично. З жовтня 2014-го за допомогою до обласного центру зайнятості звернулося близько 250 внутрішньопереміщених осіб. З них частина просто отримали консультацію, а 197 осіб зареєструвалися та стали на облік. Було працевлаштовано, так, зараз скажу, скільки конкретно, працевлаштовано 90 осіб. І також брали участь у громадських роботах, тимчасових роботах, бо розумієте, стан переселенців, так, це було 15 чоловік, і декілька з них отримали профнавчання. Це безкоштовна така послуга, після якої людина може працевлаштуватися. За словами голови правління Всеукраїнського об'єднання українці Донбасу і Криму Лариси Пантелюк, невдовзі планують продовжити такі навчання для переселенців. Основне, що ставлять собі за мету організатори – не націлювати людей на прохання про гуманітарну допомогу, а навчати їх самостійно ставати на ноги. А от як застосовувати виготовлені на уроках хендмейду твори, також уже мають ідею. Будемо організувати виставки, ярмарки, будемо на сторінці в нас виставляти і на продаж. Також на благодійних ярмарках. Ми приймаємо участь і в благодійних ярмарках, вироби наших діточок, наших жіночок, які по хендмейду приходили, крім проєкту, що в нас були окремі заняття. То ми брали участь в благодійній ярмарці, де допомагали хлопчику тяжко хворому ці кошти, які вилучені. Таким чином, під час реалізації проєкту його учасники пройшли безкоштовне навчання інтернет-технологій, англійської мови та хендмейд. За словами організаторів, зараз до них звертається чимало бажаючих записатися на ті чи інші курси.